Сьогодні важкий день. Декілька днів тому весь світ здригнувся від побаченого в Бучі, Ворзелі, Гостомелі, Бородянки. Не пройшло і декілька днів, як сьогодні весь світ здригнувся від Краматорська. Відео, яке ви зараз побачите, уж точно не для дітей і не для людей із слабкою психікою. Але це реальність війни. І ми маємо це побачити. На зараз відомо, що близько 35 загиблих, більше сотні поранених, в тому числі дуже важких, з відірваними руками, ногами. Як повідомляє зараз мер Краматорська, близько 40 хірургів зараз одночасно оперують важких поранених. Подивіться на ці фото. На них літні жінки, молоді дівчата, коляски з маленькими дітками. Ці люди цивільні. Вони просто чекали потягу для того, щоб виїхати в небезпечне місце. Чи не знали це російські окупанти? Звичайно, знали. Звичайно, знали. І били вони саме по мирних людях. Окупанти не тільки це знали, окупанти до цього готувалися. Вони готувалися вбивати саме мирне населення. І свідчать про це саме такі пости в соціальних мережах, де вони попереджають своїх знайомих і близьких, щоб вони не були зранку на вокзалі, бо це буде небезпечно. Зверніть увагу на час. Це вночі вони вже знали те, що буде зранку, те, що готується на ранок. Після того, що ми побачили у Бучі і Бородянці, багато хто казав, ну така жорстокость була у Бучі, тому що там були вагнерівці, а в Бородянці, тому що там були кадирівці. По Краматорську били не вагнерівці, не кадирівці. По Краматорську били росіяни і ті, хто їх підтримує. Оце таке обличчя всього руского міра. Запам'ятайте його. Це руський мір, який підтримує 80% населення Росії. Вони це реально підтримують, розумієте? І ми маємо це пам'ятати. Тому не тіште себе ілюзією, що це Путін. Що це ворог Путін, а є нібито якісь там росіяни, які взагалі це не підтримують. Та ні. Оце все обличчя Росії. Оце все обличчя руского міра. Бажаю їм тільки одного. Всім. Гріти в аду.